Як з'явилася друкована книжка за Віктором Дацкевичем? із глибокої давнини до нас дійшли книжки, які люди писали паличками на глиняних плитках, що їх потім опалювали в печах, мов горщики. У давньому Єгипті виготовляли книжки з папірусу. Річкового очерету, який мав високе й товсте стебло. Серцевину його розрізали на смужки, сушили і перетворювали на гладенькі листки. На них і писали. Потім листки склеювали так, що виходила книжка у вигляді довгої стрічки. Після читання стрічку згортали у трубку сувій. І ховали у футляр. У Китаї робили книжки з окремих дощечок, які нанизувалися на мотузок. Минуло дуже багато років, перш ніж у стародавньому місті пергамі, люди навчилися робити зі шкіри тварин особливий матеріал пергамент. Шматок пергаменту згортали так, що виходило чотири сторінки. Кожний згорток грецькою мовою здався, звався тетрадос. Кілька таких тетрадос шивали, і виходила книжка, на сторінках якої можна було писати і малювати. Пройшло багато років, і пергамент замінили більш дешевим матеріалом папером. Але книжки, як і раніше, зшивали з окремих зошитів і вдягали у тверду або м'яку обкладинку. Так роблять і нині. Місяці, а то й роки йшли на те, щоб написати або переписати яку-небудь товсту книжку і прикрасити її малюнками. Не дивно, що рукописні книжки коштували дуже дорого. До того ж, деякі з них вдягали в дорогу шкіру, парчу, а іноді навіть у срібло. Щоб уберегти такі книжки, власники нерідко приковували їх ланцюгами до полиць. Перша друкована книжка з'явилася в німецькому місті Майнці. Винахідником друкарського верстата був мешканець цього міста Йоган Гутенберг. Його придумав і літери, металеві брусочки з упоклим зображенням, букви чи цифри, а також матриці, формочки для відливання цих літер. Літери розміщали у спеціальному ящичку з відділеннями для кожної. Називався він складальною касою. Треба, наприклад, набрати слово дим. Береш з одного відділення літеру Д, із другого літеру И, із третього М і викладаєш на спеціальну дощечку, верстатку. Набрав один рядок, за ним другий, третій. Ось і готова друкарська форма. Далі треба вкрити її фарбою, зверху покласти аркуш паперу і міцно притиснути пресом. Сторінку віддруковано. За допомогою друкарського верстата можна було розмножити книжку в сотнях і навіть тисячах примірників. Люди відразу оцінили новий винахід. У різних містах одна за одною почали з'являтися майстерні, а потім і фабрики, друкарні, де виготовлялися книжки.